Вітаю вас! В ефірі інформаційна програма телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз. Флот за тиждень». Про головні події, що відбулися минулого тижня у військово-морських силах, Збройних силах України в зоні проведення АТО та на Одещині, дивіться далі. Міністр оборони України Степан Полторак з робочою поїздкою відвідав Одеський гарнізон. Глава військового оборонного відомства проінспектував стан ремонтних робіт в військових містечках, інфраструктура яких запланована для подальшого використання. Міністр оборони України Степан Полторак в ході робочої поїздки до Одеського гарнізону оглянув фонди спортивного комплексу 9-го спортивного клубу, землі якого після тривалих судових процесів зовсім нещодавно були повернуті у власність оборонного відомства. Цей спортивний комплекс включає приміщення тиру, відкритий стадіон, зал для занять із легкої атлетики, де щодня займаються близько 300 спортсменів, зал важкої атлетики, а також багатофункціональний спортивний зал, який використовується для волейбольних та тенісних турнірів. Тут також проводять заняття із фізичної підготовки з курсантами Одеської військової академії. Зазначені будівлі тривалий час перебували у незаконній власності приватних осіб. На сьогодні спортивний комплекс має досить занедбаний вигляд, але шанси отримати друге життя у нього є. Голова оборонного військового відомства наголосив на необхідності відновити ці приміщення, провести косметичний ремонт, замінити склопакети та закупити спортивне обладнання. Також міністр оборони оглянув стадіон, частина якого знаходиться у аварійному стані, та наголосив на необхідності провести капітальний ремонт цього об'єкту. Генерал армії України Степан Полторак поставив завдання посадовим особам надати пропозиції щодо шляхів відновлення фондів за рахунок інвестицій та органів місцевої влади і бюджету Міністерства оборони. Наступним об'єктом уваги міністра оборони України Степана Полторака стала майбутня база військово-морських сил, де триває перший етап будівництва. Ці будівельні роботи розраховані на 2 роки, і на їх виконання Міністерством оборони вже виділено 150 мільйонів гривень. По завершенню робіт військовослужбовці військово-морських сил будуть мати сучасну базу, яка включатиме військово-морський ліцей та інститут, штаб командування військово-морських сил, гуртожитки та житлові будинки для особового складу військово-морських сил, а також їдальню, клуб і автомобільний парк. Окрім цього, міністр оборони оглянув хід будівництва 80-квартирного житлового будинку, який планується завершити вже до кінця поточного року. Будівля гаупвахти, де відбувають покарання військовослужбовців, які скоїли правопорушення та злочини, теж стала об'єктом уваги міністра оборони України. Під час огляду приміщень Степан Полторак поспілкувався із затриманими військовослужбовцями та поцікавився умовами перебування у закладі. Також генерал армії України відвідав будівельний майданчик військового містечка, який розгорнуто на провулку Газовому у місті Одеса. Тут відбудовується гуртожиток для військовослужбовців за контрактом Військово-морських сил Збройних сил України. У майбутньому в гуртожитку планується розмістити 380 військовослужбовців. Будівлю одеського готелю «Вітязь» після розірвання договору оренди теж планується передати у житловий фонд Військово-морських сил Збройних сил України. Міністр оборони оглянув стан цієї споруди та зазначив, що Міністерство оборони України має використати всі наявні можливості для зручного та комфортного розміщення військовослужбовців. Для цього потрібно провести необхідний ремонт номерів готелю та облаштувати побутові приміщення під потреби проживання. Тим часом, після участі у щорічних навчаннях «Посейдон-2017», які проходили у західній частині Чорного моря з метою підвищення безпеки судноплавства у Чорноморському регіоні, до Одеського порту зайшов загін кораблів постійної військово-морської протимінної групи НАТО. Подробиці дивіться далі. До Одеси з візитом 17 березня завітали кораблі з'єднання постійної військово-морської протимінної групи НАТО номер 2, до складу якої входять штабний корабель «Контр-адмірал Черніцький ВМС Польщі», морські тральщики Дуер ВМС Іспанії, Ротвейл ВМС Німеччини та Аланія ВМС Туреччини. Під час прес-конференції, що відбулася на борту штабного корабля «Контр-адмірал Черніцький», командир походу Олександр Урбанович розповів про мету візиту. Подібного роду тренування дозволяють набути нового досвіду, нових знань, котрі необхідні для вдосконалення у майбутньому. У рамках візиту заплановане спільне тактичне маневрування. Військово-морські сили планують задіяти рейдовий тральщик «Геніческ», який зараз здійснює переход до Одеси. Після закінчення візиту буде проведені тактичні маневри в морі згідно керівних документів НАТО по тактичному маневруванню, по радіозв'язку і окремим елементам мінної війни. Окремі заняття будуть проведені в порту, особливо стосовно індивідуальних засобів захисту дихання,
і радіаційний, хімічний, бактеріологічний захист. У нас існує потреба в поновленні цієї номенклатури в наших кораблях, і нам дуже корисно використати цей досвід. Програма візиту є доволі насиченою, і окрім протокольних зустрічей та обміну досвідом під час спільних заходів, міститиме й культурну складову. Українська сторона нам надає екскурсію по городу, а у неділю буде такий міні-чемпіонат Європи по футболу. Ну і буде відвідування кораблів мешканцями Одеси, курсантами нашої військово-морської академії. Під час прес-конференції представник командування військово-морських сил відповів і на питання щодо поповнення корабельного складу Національного флоту за допомогою країн-членів НАТО. Дійсно, у нас ведуться переговори з країнами НАТО на двосторонній основі стосовно різних типів кораблів. На теперішній час на фінальній стадії існує питання стосовно передачі у Україні патрульних катерів типу «Айленд» з Сполучених Штатів Америки. За словами надзвичайного і повноважного посла Литовської Республіки в Україні Маріуса Януконіса, цей візит є важливим щодо співробітництва України з країнами-членами НАТО. Це є доказом практичного співробітництва між Україною і НАТО, і теж це показує, що НАТО – ваш друг. НАТО – ваш друг і партнер, з яким Україна досить успішно співпрацює. Мета таких спільних навчань і спільних заходів є та, щоб українські збройні сили досягли стандартів НАТО до 2020 року, як записано в офіційних документах українського уряду. Візит кораблів з'єднання постійної військово-морської протимінної групи НАТО номер 2 триватиме до 20 березня. Продовжилися заходи у командуванні військово-морських сил Збройних сил України. Сторони обмінялися сувенірами та обговорили необхідність подальшої співпраці. В рамках візиту відбулася протокольна зустріч командування військово-морських сил Збройних сил України з іноземними колегами із Польщі, Іспанії, Німеччини та Туреччини. Делегації очолювали перший заступник командувача військово-морських сил Збройних сил України контр-адмірал Андрій Тарасов і командир з'єднання капітан другого рангу Олександр Урбанович. Обмінюючись думками, сторони дійшли висновку, що подібні заходи є запорукою подальшого поглиблення співробітництва у дусі партнерства між нашими країнами. Перший заступник командувача військово-морських сил Збройних сил України контр-адмірал Андрій Тарасов від імені командування українського флоту висловив слова вдячності іноземним партнерам за дружній візит і вручив їм пам'ятні подарунки. Найбільше побажання, щоб ще побувало в нас сіла. Дякую. Командування і командири кораблів з'єднання постійної військово-морської протимінної групи НАТО подякували одеситам за гостинність і чергову нагоду для екіпажів їх кораблів ознайомитися з архітектурою Одеси та відвідати пам'ятні місця міста. Сімнадцятого березня в Одесі відбулася традиційна зустріч командувача військово-морських сил Збройних сил України Ігоря Воронченка з представниками Київської асоціації військових аташе. В ході брифінгу командувач військово-морських сил України віце-адмірал Ігор Воронченко поінформував військових дипломатів про пророблену роботу з відновлення українського флоту за період після його передислокації з території тимчасово окупованих Автономної Республіки Крим і міста Севастополя, а також про хід реформування і алгоритм розвитку українських військово-морських сил. І до подій в зоні проведення антитерористичної операції. Міністр іноземних справ Люксембургу Жан Ассельборн разом із міністром іноземних справ України Павлом Клімкіним та головою Донецької військово-цивільної адміністрації Павлом Жебрівським відвідали селище Широкине, що під Маріуполем. Представник країни Європейського Союзу на власні очі побачив масштаби руйнування, які завдали цьому багатостраждальному населеному пункту важкі бої, які по сьогодні точаться на околицях селища. Високоповажного гостя повели до місцевої школи, яка вщент зруйнована і вже ніколи не зможе прийняти нових учнів.
Селище Широкине продовжує залишатися гарячою точкою на мапі АТО. Щодня ворог обстрілює цей населений пункт з використанням зброї, забороненої Мінськими угодами. В цьому переконався міністр іноземних справ Жан Ассельборн. Він запевнив, що Європейський Союз буде і надалі підтримувати Україну та надавати їй необхідну матеріальну допомогу. Терористи знову гатили по захисниках Авдіївки з градів, артилерії калібру 152 мм, важких мінометів і різних гранатометів. Напередодні позиції вояків не раз штурмували. Щоразу захисники стримували наступ. Про важкі будні на передовій – дивіться далі. Російсько-окупаційні війська у черговий раз грубо порушили мінські домовленості. Окупанти розпочали обстріл позицій українських військових в районі Авдіївки із застосуванням ракетних систем залпового вогню «Град». За даними штабу, бойовики випустили понад 10 ракет у напрямку позицій підрозділів Збройних сил України. Російські терористичні війська вчора застосували «Гради», притом не просто «Гради», запальної дії. По нашій позиції. Хлопців, на щастя, ніхто не постраждав, але була така загроза. І мирне населення таке ж теж знаходиться рядом. Російські терористичні війська обстрілювали укріплення сил АТО із забороненої зброї калібром більше 100 мм. Українські військові були вимушені відкрити вогонь у відповідь. Щодня сапери в зоні АТО виїжджають на передову для розмінування території та знешкодження вибухонебезпечних предметів. Робота цих сміливців дуже небезпечна і складна. Чергову партію мін та снарядів вдалося знешкодити поблизу Авдіївки. Позиції, які ви бачите на екрані, просичені ворожим металом. Навіть у проміжках між і так доволі частими обстрілами тут небезпечно, адже завжди є ймовірність натрапити на міну. Все, что новое связывает тебя с твоей работой по части, оно более вызывает интерес и адреналин, чем какой-нибудь страх. Вот. Ну, это хороший был опыт. Конечно, жалко, что если бы сейчас засунуть меня в 14-й год и провернуть все, я бы сделал бы все совсем по-другому. Но старт это дало неплохой достаточно. И поэтому сейчас мне работать просто весело, легко, непринужденно, потому что ты знаешь, что в принципе... Пройшов ти вже немало і з многим зв'язувався, многое видів. А ось черговий доказ того, що окупанти використовують заборонене Мінськими угодами озброєння. Це танкові снаряди, які нещодавно прилетіли на наші позиції. У них арта, розумієте? Мені так кажеться, по роботі їхні арти. Там професіональні командири. Тобто м'ясо, то зрозуміло, алкоголіки, там, наркомани. А ці валять професійно і валять. Всього з початку антитерористичної операції інженерно-саперні підрозділи Збройних сил України знешкодили близько 144 тисяч мінно-вибухових пристроїв і очистили від вибухонебезпечних предметів близько 3 тисяч гектарів території у Донецькій і Луганській областях. Новий операційний стіл отримали від колективу Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України» лікарі 61-го мобільного військового шпиталю у зоні АТО. Його вартість сягає понад 250 тисяч гривень. Він автоматизований, що, за словами медиків, значно полегшує та прискорює роботу при операціях. Подробиці далі. Щомісяця їхній мобільний шпиталь відвідує більше тисячі пацієнтів. Як військових, так і цивільних. Нове обладнання хірургії вже встигли випробувати. Повертає вправо в ліву, плюс верхню частину тіла піднімає, опускає. Він універсальний, моторизований, рентген прозорий. Сьогодні буквально ми на ньому робили лапароскопічну холецистектомію. Перед цим ми робили дві геморроїдектомії, тобто стіл вже працює. Набагато облегшить нашу роботу і роботу колеги-анестезіолога, тому що стіл електричний, вже рукою не крутиш, а сам моторчик все робить.
Медичне обладнання в якості допомоги 61-му військово-медичному госпіталю закупив та надав колектив Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України», який вже понад 3 роки допомагає 9 госпіталям України. У вересні 2016 року колектив «Нафтогазу» також передав госпіталю портативний апарат ультразвукової діагностики. Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України», от колектив, який ми їм насамперед щиро вдячні. Проводиться операції не тільки військовим, а також цивільним. Залучаються до нас і їдуть, тобто бригади є в Волновах, Маріуполь. Завдяки цьому обладнанню медики зможуть швидше діагностувати захворювання у пацієнтів, а також здійснювати якісне проведення оперативних втручань. За нагальної потреби операційний стіл та апарат ультразвукової діагностики можна використовувати і в польових умовах. На полігоні Чорноморський у курсантів факультету високомобільних десантних військ військової академії міста Одеса триває практична складова здачі державних іспитів. Оцінювання теоретичних знань і практичних навичок, а також військово-професійної підготовки старшокурсників проводиться Державною екзаменаційною комісією. Про перші досягнення майбутніх командирів – дивіться далі. Командири – курсанти-десантники. У ролі підлеглих – десантно-штурмовий взвод військовослужбовців-контрактників. На полігоні Чорноморський у курсантів факультету високомобільних десантних військ Одеської військової академії триває практична складова здачі державних іспитів. Офіцер ВДВ повинен знати все. Як вести вогонь з любого виду озброєння, так же, як керувати тактикою бою. Також знати радіозв'язок, щоб він міг управляти своїм підрозділом. Молодий офіцер повинен прийти, показати, що він вміє, навчити свій особовий склад. І потім треба бути від них то, чого він їх навчив. Вперше у виші запроваджена новітня система оцінювання майбутніх офіцерів. Курсанти керували діями підрозділів, укомплектованих військовослужбовцями-контрактниками зі складу бойових частин ВДВ. Виконували командирські обов'язки під час здійснення наступального бою в умовах, наближених до бойових. Практично оцінювалася його робота на карті, його мислення, як він відпрацював і прийняв своє рішення, як він його обґрунтував. І зараз буде оцінюватися практична складова під час виконання навчально-бойового завдання, як він буде управляти безпосередньо десантно-штурмовими відділеннями під час виконання бойової задачі. До здачі державних іспитів курсанти пройшли військове стажування у військових частинах високомобільних десантних військ, виконали у повному обсязі навчальні плани і програми, а також пройшли практичну командирську підготовку на полігоні. На протязі 4 років ми виконували ті самі вправи. Зараз ми просто трошки закріпили наші навички, уміння. Я відстріляв на оцінку відмінно. Затримок, без метушні. Вже за тиждень після здачі державних іспитів курсантам буде присвоєно ступінь бакалавра. Вони одягнуть офіцерські погони та будуть призначені на офіцерські посади у військові організми ВДВ. Добігли кінця заняття курсантів-випускників факультету високомобільних десантних військ з водіння бойових машин. Хлопці востаннє покерували автобронетехнікою перед випуском із військового вишу. У Центрі забезпечення навчального процесу Одеської військової академії завершилися заняття курсантів-випускників факультету високомобільних десантних військ з водіння бойових машин. Заняття є для хлопців особливими та останніми за період навчання у виші. Цього разу десантники опанували різні види бронетанкової техніки. Четвертий курс взагалі був присвячений практично тому, щоб ознайомити курсантів поміж БТР з іншими марками машин і надати їм практику водіння цих машин. Вони вже виконали вправи з водіння танка, БМП-2, БМД-2, МТЛБ. Тобто всі машини, які на сьогодні є на озброєнні високомобільних десантних військ. Під керівництвом досвідчених викладачів курсанти-десантники відпрацювали прийоми маневрування в бойовому порядку, долали різні перешкоди і загородження, водили бойові машини на максимально і мінімально допустимих швидкостях та оцінювали їх можливості. На даний час я віддав би перевагу саме БМП-2, адже всі її характеристики, можливості, прохідність, бойова готовність там відповідають найбільш моїм таким перевагам.
адже саме з неї я зможу успішно виконати поставлену задачу без різних перешкод і буду знати, що мій особовий склад буде захищений. Сьогодні на даному навчальному місці відпрацьовували четвертий норматив вправ водіння – це постановка бойової машини в окоп. Володіти технікою – це одне із перших, що потрібно. Також потрібно з особовим складом спілкуватися та знаходити з ним спільний язик. Також вміти управляти своїм підрозділом. Військова техніка є основним засобом, що забезпечує рухливість і маневреність підрозділів. Тому подібна підготовка має велике значення для досягнення успіху при виконанні бойових завдань. Згідно з планом Генерального штабу Збройних сил України щодо проведення навчальних заходів з військовослужбовцями, в Україні щорічно проводяться збори оперативного резерву. Цього тижня вони розпочалися на базі 28-ї окремої механізованої бригади, що на Одещині. Як зустрічали резервістів першої черги у місті постійної дислокації, знає наша знімальна група. До контрольно-пропускного пункту 28-ї бригади прибули автобуси з військовими. Чоловіки з'їхалися з усіх куточків України, аби відновити у пам'яті усю майстерність організації та ведення бою, адже у кожного з них за плечима участь у бойових діях в зоні антитерористичної операції на сході України. До складу оперативного резерву входять ті військовослужбовці, які мають бойовий досвід. Це військовослужбовці різних хвилей мобілізації. І вони, які вже знають, що таке війна, що таке захист вітчизни не на словах, а на ділі. Приїхав на учення, щоб обновити свої знання. Я посадив мене радіотелефоніст, а працював зі станцією Харіс. То щоб обновити свої знання по станції. І щось може нове для себе познати. Збори оперативного резерву першої черги триватимуть 30 днів. Протягом перших двох тижнів чоловіки пройдуть навчальну підготовку за своєю військовою спеціальністю. Друга половина зборів – повномасштабні навчання у складі 28-ї механізованої бригади. Навчання передбачають і індивідуальну, в першу чергу, підготовку. Це буде і тактична підготовка, і медична підготовка для надання першої лікарської допомоги, і вогнева підготовка, і стратегічна. Всі види підготовки будуть враховуватись. Це індивідуальні. Потім вони закріплюються за тими підрозділами, де несетимуть службу на цей невеликий нетривалий час. І у складі відділення, взводу, роти, батальйону вони проходитимуть підготовку вже у складі невеликих підрозділів. І останній період, це два тижні, буде проходити вже повномасштабні навчання у складі всієї бригади. На базі 28-ї бригади бійців інструктують. Вони проходять анкетування, оформляють документи та отримують військову форму. І літню, і зимню форму, берці хороші зимні, і все, чоботи резові, все, що треба. За призовом захищав свою батьківщину Артем. Брав участь у боях на сході України на двох позиціях. Протягом місяця під Донецьком і близько 8 місяців у Станиці Луганській. Я служив в артилерії, це страшно. У нас ребята погибли. Прагнути до позитивних змін Артем буде зі своїм вірним другом Деном. Минулого року, повернувшись з передової, чоловік вирішив завести собаку. З того часу вони нерозлучні. Я не знаю, як її вирішили взяти, але я сказав, що либо я з собакою, либо я повертаюся додому. Вони там мучились, вирішили, щоб я їхав з ним. За усіма резервістами, які прибули на навчальні збори, включно з часом проїзду до місця їх проведення і назад, зберігаються місце роботи, займана посада та середня заробітна плата на підприємстві. Також кожному з них гарантоване державне страхування і безкоштовне медичне забезпечення. Чотирнадцятого березня наша держава відзначила свято День українського добровольця. Цього ж дня президент України Петро Порошенко провів зустріч із українськими добровольцями, привітав їх зі святом та подякував за принципово тверду і чітку громадянську позицію.
День українського добровольця в державі святкували вперше. 17 січня 2017 року Верховна Рада України встановила відзначення цього дня, аби вшанувати мужність і героїзм добровольців-захисників незалежності і територіальної цілісності України, посилити суспільну увагу до учасників добровольчих формувань. Як вшанували добровольців у Одесі, дізнавалася наша знімальна група. В Одесі у сквері Героїв Небесної Сотні представники органів влади, учасники АТО і Революції Гідності, члени сімей загиблих воїнів, представники громадських організацій міста вшанували загиблих бійців в антитерористичній операції, поклавши квіти до підніжжя меморіального каменя, на місці якого найближчим часом встановлять пам'ятник полеглим героям Одещини. Всі ми знаємо, яку величезну роль саме добровольці відіграли та відіграють і сьогодні на сході України. Тому сьогодні ми вшановуємо честь цих людей та пам'ять загиблих добровольців, зокрема на сході України. Отакий от захід, захід честі, захід пам'яті, захід, мабуть, української сили. День українського добровольця – свято справжніх патріотів. Людей, котрі свідомо, за покликом серця, у скрутний для своєї держави час, стали на захист її суверенітету та територіальної цілісності. На мій погляд, і, можливо, і всіх інших, доброволець зараз можна порівняти з яким словом, що патріот. Чому? Тому що, коли в країні, в державі якоїсь, стає важко, хтось повинен стати першим. Якщо все добре, тоді не потрібні добровольці. Цей день, як кажуть, це і свято, і теж день ценської роботи за тими хлопцями, які загинули за нашу батьківщину. Своєю самовідданою службою та героїчними вчинками українські добровольці вкотре доводять – неможливо здолати тих, хто готовий за батьківщину віддати своє життя. Бажаємо вам здоров'я, життєвого благополуччя, витримки у складних ситуаціях, мудрих рішень та нових звершень. Перемога буде за нами. Слава Україні! Також до Дня українського добровольця на залізничному вокзалі Одеси було влаштовано флешмоб у підтримку воїнів АТО. В ньому взяли участь оркестр Центру військово-музичного мистецтва, Військово-морських сил Збройних сил України та Військової академії міста Одеси. Одеса, Київ, Дніпро, Львів, Вінниця та Чернігів. Більш як в 10 містах України на центральних залізничних вокзалах 14 березня відбувся флешмоб за участі оркестрів військово-музичних установ і підрозділів Збройних сил України. Цього дня вони виконали вокально-музичну композицію під назвою «Марш нової української армії». В Одесі гостям і мешканцям міста марш презентували музиканти військової академії та Центру військово-музичних мистецтв Військово-морських сил Збройних сил України. Написана вона Борисом Школовим. Пісня називається «Марш нової української армії». Ми сьогодні з задоволенням вивчили її і для людей, для всіх мешканців Одеси, для гостей Одеси ми її виконали. Зміцнити патріотичний дух і ще раз привернути увагу співвітчизників до боротьби, яку ведуть українські військовослужбовці та патріоти-добровольці. Головна мета – флешмобу. Наприкінці тижня святкові заходи, присвячені Дню українського добровольця, продовжилися в Одеському будинку офіцерів. На урочистостях побувала наша знімальна група. Святкування розпочалися з урочистого вручення соціальної картки учасника АТО учасникам бойових дій на Донбасі, що мешкають на Одещині. Всеукраїнське об'єднання учасників АТО створило цю програму. Це є програма соціально-правового захисту учасників бойових дій та членів їх сімей. Соціальна картка учасника АТО «Українці разом». В першу чергу це платформа для об'єднання соціально-відповідального бізнесу, учасників бойових дій, які мають можливість отримати пряму допомогу від тих підприємців, які бажають допомогти кожній сім'ї учасника бойових дій. На сьогодні до цієї програми долучилися більше ніж 1800 підприємців.
Маленькі магазинчики та великі торгівельні мережі пропонують певні знижки на товари. Також є юридичні та медичні організації, які безкоштовно надають свої послуги учасникам АТО. Отримати таку картку може кожен учасник бойових дій, хто боронив нашу державу на Сході, починаючи з 2014 року, або члени сімей загиблих захисників. Для цього треба лише зареєструватися на сайті організації. До речі, на Одещині вже понад 1500 атошників стали учасниками цієї програми. Продовжилися святкові заходи урочистим концертом. Добровольці, військові, учасники громадських рухів та волонтери зібралися, щоб віддати шану українському добровольчому руху. Перш за все, ми повинні згадати тих хлопців, які першими пішли на фронт, які дали змогу українській армії встати на ноги, щоб вона сьогодні, наша українська армія, наші Збройні Сили виконували гідно і з честю ті завдання бойові, які вони виконують на сході нашої держави. На початку заходу присутні вшанували загиблих героїв хвилиною мовчання. І послушні цій власті кулі б'ють друзів на повал. Вижити – це не просто щастя. Это долг перед тем, кто упал. А в Одессе шумят березы. Мама дома сына ждет. Ты прости мне скупые слезы. Как сказать ей, что сын не придет? Привітали зі святом присутніх в залі добровольців, членів їх родин та волонтерів, які теж доклали чималих зусиль, аби забезпечити людей, які не стали чекати повістки з військкомату, усім необхідним. Під час заходу їм вручали нагороди, почесні грамоти та цінні подарунки. Музичні колективи Одеси також приєдналися до теплих слів та привітань людей доброї волі, які без сумніву та коливань стали на захист своєї батьківщини під час тяжких випробувань. Многие люди, сидящие в этом зале, достойны не просто уважения и аплодисментов, а на государственном уровне спасибо. Если бы у меня Господь дал мне 100 жизней, я бы 99 жизней прожил для людей, а одну оставил для себя. Вот я очень сожалею, что у меня нет возможности дать эти 99 жизней тем людям, которые свой долг как воины, как добровольцы выполнили. Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти. Я ж з вами прощаюся до наступної програми. Більше інформації на сторінці телерадіостудії у мережі Facebook та на каналі YouTube. Зичу вам миру, спокою і злагоди. На все добре!